Відправлення з Китаю до України приходять, як і раніше. Значних затримок через спалах коронавірусу немає. Про це заявили в одеській філії «Укрпошти». За словами її директора, немає жодних ускладнень з отриманням товарів з КНР, зокрема й інтернет-замовлень. Весь импорт, который идет с Алиэкспресса и с других операторов логистической инфраструктуры Китая, по тем заказам, которые оформляются через интернет, на сегодняшний момент ограничений нет вообще никаких. И если вы на сегодняшний момент оформляли раньше или оформляете сейчас через Алиэкспресс или других операторов посылку с доставкой в Украину, она будет обязательно доставлена. Могут быть небольшие перебои или задержки по времени, но это все управляемо и решаемо. При цьому, зазначили в «Укрпошті», обмеження, пов'язані з коронавірусом, є, але стосується це відправки посилок до Китаю. Це зв'язано з тим, що на сьогоднішній момент пасажирські авіаперельоти Піднебесною суттєвим образом зменшилися. Відповідно, є небольшой дискомфорт в тих посилках, які ми відправляємо в Китай. Але в настоящий момент ми працюємо з іншими операторами, перевозчиками, которые могут взять на себя дополнительные объемы по тем отправкам, которые ушли от Люфганза и других крупных операторов по логистике. Нагадаємо, європейський авіаперевізник «Люфтганза», через який «Укрпошта» здійснювала близько 80% товарообігу з Піднебесною, призупинив польоти до Китаю через спалах коронавірусу. Проте відправлення в КНР, наголошує директор одеської філії «Укрпошти», здійснюють не так часто, тож і проблема не така суттєва. На вартість доставки спалах коронавірусу також не вплинув.